На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Обласний кардіологічний диспансер перемістився у Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни. Про це повідомив головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрій Кланца. За його словами, цей переїзд тимчасовий на період реконструкції будівлі кардіодиспансеру. У госпіталі розташували стаціонарну службу. Один поверх повністю звільнено для стаціонарних відділень, інше, ще одне із трьох відділень ми розмістили на базі кардіологічного відділення госпіталю. Ну і, власне, таким чином забезпечили всі наявні необхідні служби для функціонування стаціонару кардіодиспансеру. Поліклініка кардіодиспансеру функціонує за адресою Володимирська, 85, тобто в приміщенні кардіодиспансеру, тому якому завжди. Просто ми її тимчасово перемістили з одного місця, з одного корпусу в інший, але функціонує тут. Тому амбулаторна допомога, тобто всі консультації, консультативні огляди з районів пацієнтів поки що відбуваються саме на Володимирській, 85. Детальніше про те, як будуть реконструювати обласний кардіологічний диспансер, у наступних інформаційних випусках. На реалізацію проєктів регіонального розвитку виділено перші 35 мільйонів гривень. Про це повідомила заступниця начальника управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Пасічник. Загальна сума становить понад 57 мільйонів. Визначали, що це поганий проєкт, а це хороший проєкт. Визначали, чи він дійсно потрібен регіону, чи якісь певні території, чи місту, чи селу. Чи він дійсно розроблений в рамках того, тих форматів, які завдані, от, і чи є той, хто буде реалізовувати проєкт, хто буде за нього відповідати. Я думаю, що ці кошти будуть і на наступний рік доступні, тобто всі розуміють, що за 2 місяці використати такі суми не зовсім реально. Трошки затягли Мінрегіоні з оцінкою проєктів. Я думаю, вони будуть перехідними і на наступний рік. Нагадаємо, навесні цього року 10 проєктів з Хмельниччини отримали можливість реалізації власних регіональних проєктів за допомогою фінансових інвестицій Міністерства регіонального розвитку за підтримки Європейського Союзу. Найбільше було проєктів по напрямку розвиток сільських територій. Всі проєкти мали відповідати 5 напрямкам, тобто одному з 5 напрямків, які затверджені в постанові 827-й, і постанова, по-моєму, 821 Кабінету міністрів. Це 5 програм – це розвиток сільських територій, інноваційний розвиток, розвиток туризму, загальноукраїнська солідарність, розвиток людського потенціалу. Сьогодні в Хмельницькому відбудеться перша зустріч другого туру чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. О 19-й годині в спортивній залі Хмельницького політехнічного коледжу баскетбольний клуб «Хмельницький» прийматиме суперниць із Рівненської області, спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, повідомив тренер хмельничанок Павло Каплун. За його словами, в першому турі наші баскетболістки перемогли в обох іграх з рахунками 59-48 та 59-55. Сьогодні і ввечері та завтра ми граємо з БК «Рівне». Нам важко сказати, який склад привезе ця команда на наші ігри, тому що в них основна команда грає в суперлізі. Будемо мати надію, що буде все ж таки суперництво у нас з ними рівне. І вийдеться захоплюючий матч. І буду дуже задоволений, якщо наші хмельничани прийдуть, нас і підтримують. Будь ласка, на 19-ту годину Хмельницький політехнічний коледж, БК Хмельницький та дівчата чекають на вашу палку підтримку. Нагадаємо, жіночий баскетбольний клуб «Хмельницький» створили цього року. Тому, каже тренер команди, завдань перед гравцями на цей сезон не ставлять. Як під час їжі до тебе приходить наснага, натхнення. Ніяких спочатку не ставили завдань. Зараз пройшов перший тур, 2 перші перемоги є, і не хочеться втрачати той ритм. Наскільки воно піде, що вдасться, покаже лише час та ігри. Зустрічі другого туру відбудуться сьогодні та завтра о 19-й годині в спортзалі Хмельницького політехнічного коледжу. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось.